Депутати Сумської міської ради об'єднані і одностайні. Попри приналежність до різних політичних сил, мають монолітну позицію по питаннях обороноздатності міста, захищеності громади, розподілу бюджету у воєнний час. На минулій сесії всі бачили, що був перерозподілені вільні залишки бюджету минулого року Сумської територіальної громади. Це майже 500, навіть більше, ніж 500 мільйонів гривень. І ми тоді не стали коментувати, бо чекали вже офлайн-сесії повноцінної. З цих грошей майже 327 мільйонів, не майже, конкретно, Анатолій Григорович, дякую, поправив, 327 мільйонів гривень було проголосовано на заходи, які пов'язані з підсиленням обороноздатності міста Суми, ну і в принципі можна навіть сказати Сумщини, тому що ті задачі, які виконуються і добровольчими формуваннями, і підрозділами тероборони, вони пов'язані тільки з самим безпосереднім містом Суми. Бо оборона міста розпочинається далеко від його, за його межами, а безпосередньо вже на самому кордоні. На останній сесії голови фракцій заявили про створення тимчасової депутатської комісії на період воєнного стану. З питань забезпечення обороноздатності Сумщини, діяльності сил безпеки і оборони, добровольчих формувань. Для чого об'єдналися в робочу групу, голови фракції роз'яснюють в деталях. Вирішувати ті питання, які потрібно вирішувати сьогодні, не відкладати на потім. Якщо виходить питання, воно йде через комісію одну, може ще через якусь комісію, потім виходить на сесію. Завдяки цій комісії до нас можуть звертатись військовослужбовці, це Збройних сил України, ДФТГ, добровільчих батальйонів, і ми можемо вчасно допомагати, щоб це питання не розглядалось там дуже довго, а наприклад там 2-3 дні, і вже це питання виходило на сесію, їм виділялись кошти для придбання там форми, може якісь квадрокоптери, тобто вони пишуть потребу, ми виділяємо ці кошти. Тобто якщо є там вільний час, може у когось якісь керівники фракції, то вони займаються цим питанням, якщо в них нема, вони телефонують, кажуть, є така потреба, якщо є можливість, ми займаємося і вирішимо це питання. Фактично постійно, кожного дня йде спілкування з нашими добровольчими формуваннями, які створені в місті Суми, і питань дуже багато. Ті пропозиції, які були проголосовані, фактично те виділення коштів 320 мільйонів на 2023 рік, воно фактично було зібрано з пропозицій командирів і Збройних сил України, там, де ми допомагаємо через субвенції. Але питань дуже багато, і питання фактично і прохання приходять кожного тижня. І щоб оперативніше все-таки вирішувати ці питання, ми вирішили створити таку робочу групу. Ми ще не знаємо, як вона буде там збиратися, може раз в тиждень, там раз в місяць, або буде там по надходженню тих проблемних питань, які є сьогодні, на сьогоднішній день в добровольчих формуваннях або в Збройних силах, тому що ми бачимо, що війна нікуди не дівається і йдуть на сьогоднішній день дуже багато і від представників Збройних сил України тих питань, які потрібно вирішувати в місті і в нашому ОТГ. Тому, як я вже наголосив, що з чотирьох фракцій і партійних організацій була створена ця робоча група. Я думаю, що це полегшить нашу співпрацю з добровольчими формуваннями, ну і з виконавчою гілкою влади. Всі добровольчі формування і все, що стосується Збройних сил України, фінансується з спеціального фонду бюджету. Це бюджет розвитку. Що таке бюджет розвитку? Бюджет розвитку – це стратегічний напрямок. Це та стратегія, яку ми вибудуємо, яким ми хочемо бачити місто в подальшому. Сьогодні те, що ми фінансуємо, воно має фінансуватися з перспективою на майбутнє. Тобто це має вже закладатися в новий стратегічний план міста. Я не хочу зараз отакими пафосними словами говорити, але воно має не просто пройти і нічого не залишити. Тобто ми повинні кожну гривню, яку ми вкладаємо зараз в обороноздатність Сумщини і міста Суми, просто випрацьовувати в поті свого обличчя, бо по-інакшому не може бути. Дуже важко достається зараз бізнесу і людям ця гривня, щоб ми не думаючи або легко думаючи, просто оперували цими цифрами.
Ну, от я вам скажу для прикладу. Бюджет міста Суми зараз майже 4 мільярди гривень. І в загальному фонді немає дефіциту. А по бюджету розвитку дефіцит 800 мільйонів. Тобто ми ще їх маємо заробити, ці 800 мільйонів, які ми вкладаємо в обороноздатність нашого міста. Ви розумієте, що це дуже, ну, важка праця, і вона важка для всіх. Для бізнесу, для підприємств, для установ, для військових. Вона для всіх важка. Тобто не можна ці питання визначати одноосібно. Це має бути колегіальне рішення і колегіальна відповідальність. От, в принципі, з цього ми виходили, коли створювали цю тимчасову комісію. Також з питань тієї ж самої безпеки дуже у нас виникали такі ситуації, коли ми в сесійній залі починали обговорювати питання оборони. Вони, на мою думку, взагалі не повинні виноситися в публічну плоскость, те, що стосується саме фінансування обороноздатності, бо, ну, ви розумієте, що з цих джерел можуть не тільки наші друзі, а й вороги почути. І для того, правильно, як ще раз зазначали колеги, повинно бути єднання в депутатському корпусі, і все повинно бути проговорено, вирішено і з конкретним планом вже виходити в сесійну залу. До складу тимчасової робочої групи увійшли голови таких фракцій – «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Сила і честь», плюс сумський міський голова. В робочих засіданнях за бажанням братимуть участь депутати цих чотирьох фракцій. П'ята фракція залишилася за бортом. Єдине, і суперечка, через що сьогодні виникла на сесії Сумської міської ради, ми прописали і унеможливили участь у цих заходах депутатів, які були обрані від ОПЗЖ. По зрозумілим причинам, в принципі, і суспільству, я думаю, не потрібно пояснювати це, ну і з питань безпеки. Ми всі розуміємо, звідки йдуть ці корені і, в принципі, керівництво цієї політичної сили, яку сьогодні заборонили на рівні держави, і є рішення вже судів, які, в свою чергу, десь намагаються, вже маючи досвід там попередніх революцій, переформуватися і створювати групи з гучними назвами. Сьогодні говорили на сесії деякі представники, що, ну, ми ж не ОПЗЖ, навіть десь соромлячись зачитувати те, що написано в тексті, не зачитувати назву про «Опозиційну платформу за життя», а говорили про те, що дискримінують начебто певних депутатів. Так ось, хотів би сказати, що це депутати саме прописані в цьому тексті, які були обрані від «Опозиційної платформи за життя». Вони можуть називатися як завгодно, хоч Суми, хоч любимо Україну, хоч будь-яким іншим патріотичною назвою, але за цими гаслами неможливо буде сховатися, тому що так прописан закон, і вони обрані, і це вже, ну, якби навіки, да, прописано в Центральній виборчій комісії від «Опозиційної платформи за життя». На нашу думку, вони не мають бути в таких об'єднаннях, тому що попередньою своєю певною діяльністю ця політична сила себе дискредитувала. Відтак, на всі запити від військових і добровольчих формувань реагувати мають швидко, аналізувати, опрацьовувати і виносити на голосування в сесійну залу. Розбіжностей немає і не може бути, впевнені керівники фракцій. Бо нині всі вони і єдина команда, назва якій – Україна.